першого місцевого. Як завжди з вами у цій порі смачний та корисний проект «Кумедні пекарі» та я його ведуча Надія Фоміна. І сьогодні розпочинаємо цикл програм підготовки до новорічних свят. Готуємо ароматні вареники. Що ж, пані Людмила, у нас сьогодні достатньо багато помічників зібралося, і як я вже проанонсувала, ми готуємося до циклу різдвяно-новорічних свят. Так. Тож розкажіть, будь ласка, що сьогодні будемо готувати? Ми на сьогодні приготуємо вареники. Вареники з картоплею. Хоча можна було вибрати різні начинки. Ну, я вибрала картоплю, найулюбленіше те, що дітям найбільш буде смакувати. Чудово. У нас сьогодні з вами є помічник, сушеф, його звати Вова. І він буде сьогодні допомагати готувати саме вам. Ось, будете його вчити, оскільки він найменший. Він сьогодні такий козак до нас прийшов, все як годиться. Українські господині і господарі мають готувати в вишиванках, напевно. Тому ти сьогодні приготувався, так? Ну що ж, ми будемо тоді тягнути час, розказувати, як потрібно готувати вареники. У нас тут на столі вже є приготовлені інгредієнти. Для вареників потрібно тісто і начинка. Тісто спрісне, найпростіше, порошно, вода, яйця і дрібка солі. Ми замішуємо еластичне тісто, даємо відпочити 20-30 хвилин і починаємо з ним працювати. Начинку готуємо заздалегідь, тобто очищаємо, відварюємо картоплю, заправляємо її сіллю, перцем, цибулькою, ну, ще хто любить з українців шкварочки, звичайно, можна. І даємо, товчемо добре картоплю, даємо її охолонути і використовуємо як начинку. Чудово. Ну що ж, розкажіть, починайте вже, напевно, по етапах, ми будемо повторювати з вами. У нас тут є готове тісто, так? Треба взяти трошки борошна і розсипати. Тісто, так. Візьмемо тісто. А до якої товщини? Покладемо. Ну, я люблю дуже тонкі вареники, але ж, ну, якби такого розміру товщини вареничків то і немає. Ну, давай. Я 2 міліметри стараюся. Ти давай, сам. Давай, я тобі положу качалочку. Ось так, давай, ти будеш качати. Отож, беремо своє тісто і кладемо його на досочки. Підсипаємо попередню борошну. Однією з найулюбленіших страв української кухні, безумовно, є вареники з картоплею. Ці ласощі прийнято відносити до української кухні, але аналоги вареників існують і в інших країнах. Їх складові завжди незмінні – тісто і начинка, але рецептів існує безліч. Класичний варіант – вареники з картоплею і цибулею, особливо подані з сметаною і зеленню, стануть прикрасою будь-якого столу. Найчастіше рецепт вареників з картоплею передається в родині з покоління в покоління. Наші предки вважали за краще ліпити вареники всім разом. Та й зараз ця традиція збереглася в деяких сім'ях. Недосвідченим господиням складно розібратися у всіх тонкощах цього процесу. Яким має бути тісто, як з'єднати краї, зробити начинку. Смачне тісто для вареників з картоплею забезпечить половину успіху в цій справі. За всю історію накопичилося багато рецептів з різними інгредієнтами. Ідеальне ж тісто – прісне, пружне, яке легко розгортати. Є кілька секретів, наприклад, додати в тісто ложку рослинної олії. Це забезпечить йому пластичність і податливість. Замішувати тісто потрібно довго, не менше 10 хвилин. Після того, як воно перестане липнути до рук, дати йому відпочити півгодини перед ліпленням. Не знаєте, чим корисним зайняти дитину? Якщо ваш малюк відмовляється раптом їсти, ми вам допоможемо. Ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватись на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Якуся, привіт! Привіт! Ти вперше сьогодні на нашому майстер-класі, так? Так. Розкажи мені, будь ласка, трішки про себе. Скільки тобі років, де ти навчаєшся? Мені 9 років, і я навчаюся в класичній гімназії «Престиж». Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, ким би ти хотіла стати в майбутньому? Фармацевтом. Чому саме фармацевтом? Ну, не знаю, тому що там треба знати, які ліки. А тобі цікаво зараз, от, які ліки кому потрібні? Так.
Так, цікаво. Угу. Напевно, тому що ти хотіла би допомагати людям, так? Так. Зрозуміло. Розкажи мені, будь ласка, а мрії у тебе є? Так. Ось скоро прийде Святий Миколай. Ти вже написала йому листа? Ще поки що ні. Добре. А ти готова поділитися з нами своїми мріями? Яка в тебе найбільш сокровенна мрія? Те, що поїхати за кордон. Угу. А в яку країну ти б хотіла поїхати? Я б хотіла в Барселону поїхати. Просто на екскурсію чи хотіла б там залишитись жити? На екскурсії. Угу. А чому саме ця країна? Тому що... Ну, власне, Барселона – це Іспанія, правильно? Так. Чому саме Іспанію ти обрала? Бо там красиво. Ти бачила на картинках десь, так? Чи тобі хтось розповідав? Мій дядя їздив і привіз мені магнітика. Угу. І він тебе настільки зачарував, що захотілося поїхати, так? Так. Ну що ж, це мрія цілком реальна, я думаю, що вона обов'язково здійсниться. Розкажи, будь ласка, кулінарні в тебе вподобання які? Допомагати мамі пекти, торти. Тобто більше любиш солодких, справжня дівчинка, так? Так. Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, а захоплення в тебе якісь є? Так, я хожу в школі на малювання, хожу на танці, малюю і на трудове там навчання люблю. Часу на все вистачає? Так. Молодець. Ну що ж, дякую тобі, що ти до нас завітала, поділилася з нами не тільки своїми професійними планами, а й мріями. Думаю, що Миколай обов'язково їх здійснить, а ти приходь до нас обов'язково ще. Прийду. Іванка, привіт. Привіт. Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків? 4. А де ти навчаєшся? Ти ходиш до садочка? Да. А розкажи, в тебе в садочку багато друзів? Да. А ти вже знаєш, що таке дружба? Знаю. Що це? Це треба дружити. А як треба правильно дружити? Іграти з собою, з твоїми друзями. І, мабуть, не ображати їх, так? Так. Да. А з ким треба дружити, з хлопчиками чи з дівчатками? З дівчатками і з хлопчиками. Молодець. А в тебе друзів більше кого, хлопчиків чи дівчаток? Дівчаток. А чому так вийшло? Просто хлопчиків менше, а дівчаток більше. Але ви їх не ображаєте, раз їх у вас менше? Ні. А ви до них добре ставитесь, берете їх до себе в ігри грати, так? Так. Да. І в які ігри ви граєте? Всякі. Наприклад? Бальон. Кружечок граємо. Угу. Молодці. А розкажи мені, будь ласка, що таке любов? Це треба добре ставитись, мабуть, одне до одного. Да. Компліменти робити потрібно тому, кого любиш? Да. А які компліменти ти знаєш для мами? Яка у тебе мама? Гарна. Ще? Хороша. Хороша. Молодець. А розкажи, будь ласка, якісь захоплення у тебе є? Є. Що це? Можливо, ти танцюєш, співаєш? Да. Що з цих двох? Я танцюю. Угу. Давно ти вже ходиш на танці? Да. А любиш перед дзеркалом саменько танцювати, поки ніхто да. не бачить? Молодець. Ну що ж, я дуже рада, що ти до нас, Іваночка, сьогодні завітала. Обов'язково приходь до нас ще. Будемо з тобою вчитися готувати щось надзвичайно смачненьке. Дякую. Настасю, привіт. Добрий день. Рада знову бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас вже давно не бувала, так? Так, да, другий раз. Зараз ти навчаєшся в школі. Як твої успіхи? Всяке. Буває. Оцінки хороші приносиш? Різні. А з яких предметів приносиш недобрі оцінки? Буває з української мови, це найчастіше. Не любиш українську мову? Не вмієш нею спілкуватися? Треба вчити, так? Ну і що ж, я думаю, що підтягнеш, щоб тебе все вийде, так? Так. А розкажи, друзів у тебе багато в школі? Трошки. Кого більше, хлопчиків чи дівчаток? Дівчаток.
А чому так вийшло, як думаєш? Тому що в нас в школі розподілені класи. Окремо дівчата і окремо хлопці. А чому так? Не знаю. А тобі так зручно вчитися? Так, але мої знайомі і мій брат кажуть, що це не цікаво, коли в класі роз'єднані. А чому не цікаво? Ну, бо не буває таке, що хлопці дергають за косички там. А ти б хотіла, щоб тебе подергали хлопці за косички? Ні. Чому? Це больно. Бо боляче? А ти пробувала? Дівчата тебе дергали? Так. Да. А розкажи, як треба правильно дружити? Дружити – це треба розуміти один одного, не дослухатися до думки свого співрозмовника. Так. Ну і не чинити погано, щоб з тобою всі дружили. Молодець. А розкажи, ти знаєш, що таке традиція? Традиція – це коли це повторюється кожного року, одне й те саме, там, наприклад, запалювати салюти, коли на Новий рік, коли ця традиція кожен рік повторюється. А в вашій сім'ї які традиції є? Ну, що ми на кожен Новий рік запалюємо бенгальські вогні. І все? І лише єдина традиція? Ну, взагалі, ще Пасху печемо на Пасху. Ти допомагаєш мамі? Так. Да. Молодець. То я думаю, що кулінарні наші майстер-класи саме тобі потрібні, так? Щоб вчитися так, ще більше. Я люблю. Я вдома завжди на вихідних, коли ніхто не бачить якусь кашу, коломучу. А чому, коли ніхто не бачить? Те, що не дозволяють, коли на щось просто так брати інгредієнти якісь. Ясно, то в нас ти підриваєшся, бо в нас можна брати інгредієнти і готувати, так? Так. Мамочка, ну що ж, рада була тебе бачити. Приходь ще. Добре, дякую. Катруся, привіт. Привіт. Рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас сьогодні вперше, так? Так. Да. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків, де ти навчаєшся? Я вчусь у Скорі Престиж у 4 класі, мені 9 років. А розкажи, які в тебе є захоплення, окрім навчання? Я в школі, у нас є гуртки, я ходжу на хор, на танці, а поза школою я ходжу на фігурне катання. Нічого собі! А ти вже довго займаєшся фігурним катанням? Ні, почала на початку осені. Тебе вже виходить, не падаєш? Так. Да. Не страшно тобі? Ні. Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, ти знаєш, що таке любов? Да. А як можна описати словами це почуття? Це коли ти відчуваєш, що тобі добре з тим, для кого ти, що піклуєшся про нього. А в твоєму житті є любов? Да, я люблю маму, тата і сестричку. А як ти виявляєш своє почуття? Ну, ми часто разом в ліжку валяємося. От, обнімаємося. Молодці. А як ти вважаєш, от тато мамі повинен робити компліменти? Так. Да. А які тато робить мамі компліменти? Ти чула? Що ти сьогодні дуже гарний, дуже смачний обід. Так. От. А як ти думаєш, навіщо це потрібно, робити компліменти? Але щоб з тобою було приємно і зробити щось хороше інше. Молодець. Ну що ж, ти вже хоч маленька дівчинка, але гарно розумієшся. І на таких складних поняттях, як любов, так? Я дякую тобі, що ти до нас завітала. Приходимо ще. Привіт. Анютка, привіт. Привіт. Рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас сьогодні вперше, так? Так. Тобі сподобався майстер-клас? Дуже. А що ми сьогодні готували? Ми готували вареники і фруктовий салат. А твоя справа яка улюблена? Фруктовий салат. Справді? То ми сьогодні вгадали і приготували твою улюблену справу. Чудово. А розкажи мені, будь ласка, трішечки про себе, оскільки наші глядачі з тобою зовсім не знайомі. Скільки тобі рочків і де ти навчаєшся? Мені 9 років. Я навчаюсь у Рівненській класичній гімназії «Престиж» у 4 класі. Угу. Розкажи, будь ласка, які предмети тобі подобаються найбільше? Хореографія. Так. І природознавство. Угу. А в майбутньому ким би ти хотіла стати?
Або працювати в офісі, або танцюристкою. А що потрібно робити в офісі? Там треба... Не знаєш? Ну, виростеш, то дізнаєшся. Мабуть, треба більше дізнатися про мрію, ким хочеш стати. Правда, може в офісі не так і добре? Хто його зна, так? По-різному буває. Розкажи мені, будь ласка, є у вас в сім'ї якісь традиції? Так. Наприклад? Ліпити на Андрія вареники. Так. На Пасху пекти Пасху. Так. І... красить на Пасху яйця. Так. А розкажи, на твою думку, чи потрібні взагалі традиції? Так. Чому? Тому що, щоб кожним поколінням люди вміли, наприклад, робити вареники. Важливо не забути, як робити вареники, так? І передавати цей рецепт з покоління в покоління. Чудово. А друзів у тебе багато? Так. А взагалі, що таке дружба? Дружба – це коли люди допомагають один одному, довіряють, дружать. Зрозуміло. Ну що ж, я дякую тобі, що ти до нас завітала, поділилася своїми історією життєвим і навчилася готувати смаколики. Приходь до нас обов'язково ще. Олечка, привіт! Привіт! Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ми з тобою давно вже не бачились, так? Так. Ти до нас якось раніше приходила. Розкажи, будь ласка, як твоє навчання в школі? Добре. Які предмети зараз тобі подобаються найбільше, а які даються складніше? Найбільше мені подобається літературне і математика. Угу. А ти вже визначила, з ким би ти хотіла стати в майбутньому? Так. Ким? Візажистом. Ти мені про це, здається, уже розповідала, правда? Так. І досі твоя мрія не змінилась, так? А на ляльках тренуєшся? Є в тебе ляльки? Або комп'ютерні програми спеціальні? Так. Є, так. Як, успіхи? Поки ще виходить. Виходить. Чудово. Розкажи мені, будь ласка, в тебе багато друзів? Дуже. Так? А назви їхні імена найкращих друзів. Скільки тебе найкраще? Ну, напевно, всі. Ага. То їх цілий клас, напевно, так? А в основному, з ким ти більше дружиш, з хлопчиками чи з дівчатками? Ну, і з хлопчиками, і з дівчатками. Молодець. Розкажи, як потрібно правильно дружити? Розуміти один одного, не залишати в скрутній ситуації. Так. І, ну, напевно, дружити. А чого не потрібно робити, коли дружиш? Не потрібно обманювати і... обманювати. Угу, молодець. Розкажи, будь ласка, що таке традиції? Ти знаєш? Так. Що це? Традиції – це такі не свята, а їх роблять на свята. Їх дотримується народ. Так. Які в твоїй сім'ї є традиції? На Андрія ліпити вареники, на Пасху фарбувати яєчка і пекти Пасху. Тобі подобається, що у вас є традиції? Так. А що ти любиш виконувати саме от з цих обрядів певних? Напевно, пекти Пасху і красити яєчка. Угу, чудово. Розкажи мені, будь ласка, а які в тебе є захоплення? На школі я хожу на танці, на моделювання, а поза школою я хожу на школу ведучих. Чудово. Ну що ж, я дякую тобі за те, що ти така позитивна, мила дівчинка, що поділилася з нами найсакровальнішим своїм про дружбу, так, про традиції. І приходи нас обов'язково ще. Обов'язково прийду. Не знаєте, чим корисним зайняти дитину? Якщо ваш малюк відмовляється раптом їсти, ми вам допоможемо. Ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватись на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Ну що ж, пані Людмила, у нас зараз зима, дуже не вистачає вітамінів, як для діток, так і для дорослих. Тож розкажіть, будь ласка, що будемо готувати на десерт? Сьогодні ми приготуємо фруктовий салат із уже не літніх фруктів, звичайно, а осінні, зимові швидше за все, із вершками.
Але вони допоможуть поповнити ось так, цю нестачу, в раціоні, так? Бо діти мають бути енергійними. Поповнять, да, наявність вітамінів у них буде більше в їхньому молодому організмі. Чудово. Ну що, давайте подивимося, що в нас за фрукти тут сьогодні. У нас сьогодні яблучко, апельсин, персик і маран. Чудово, аж літом запахло, ось так от красиво виглядають на тарілочці наші фрукти. Сонячно, я б сказала, сонечка нам не вистачає теж. Всі шовтенькі, так. Да. Як ми їх нарізаємо, в довільній формі чи як? В довільній викладаємо в склянки ось на так, даний момент. Так, як, було, і, да, як хто захоче, як по забажанням, але ж, щоб утворялася картинка гарна. І будемо прикрашати вершками і топінгом. І топінгом, шоколадним і полуничним, на вибір. Ну що ж, дітки. Банан, бачите, його треба очистити від шкірочки, так? І нарізаємо такими шматочками, які вам до вподоби. Як вам подобається? Хто хоче, можете кружальцями спробувати, хто хоче соломочкою, як вам вже подобається. І викладаємо в стаканчик, і потім будемо з вами прикрашати. Добре? Фруктовий салат – це дуже проста, ситна і в той же час корисна страва. З фруктовим салатом в організм потрапить маса корисних вітамінів і мікроелементів. Ця страва може стати відмінним сніданком, вечерею або перекусом в середині дня. Завдяки тому, що салат з фруктів одночасно легкий і ситний, можна вгамувати голод і в той же час відчувати легкість. Фрукти багаті вітамінами, мінералами, ферментами і антиоксидантами, які допомагають клітинам виконувати свою роботу належним чином. Вони зменшують хронічні запалення і захищають наші клітини від вільних радикалів. Фруктовий салат – це надзвичайно корисна їжа, яка подарує масу переваг. Більше того, робити таку страву – одне задоволення. Отож, часто дітки відмовляються їсти фрукти, а в фруктовому салаті їх приваблює те, що це не просто фрукти, а завжди з якоюсь смачнючою начинкою, добавками. І таким чином можна дійсно, щоб дитина з'їла цей салат з задоволенням, правда? Тож як ми сьогодні будемо прикрашати? Ми для цього взяли вершки. Так. Кулінарні, солоденькі, так. Дітям сподобається, і взяли топінг для смаку, підсилення смаку. Ну, покажіть, як буде краще виглядати наша страва. Ось із таких простих інгредієнтів, стараннями шеф-кухаря, фантазією діток, можна приготувати ось таку красиву смакоту. Не знаєте, чим корисним зайняти дитину? Якщо ваш малюк відмовляється раптом їсти, ми вам допоможемо. Ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватись на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Сашунька, привіт! Привіт! Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас сьогодні вперше, так? Так. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі років і де ти навчаєшся? Мені 10 років, я навчаюся в школі «Престиж». Так, зрозуміло. А розкажи, які предмети в школі тобі подобаються найбільше? Подобається фізкультура, математика. Угу. Можливо, ти вже знаєш, ким би ти хотіла стати в майбутньому? Шеф-кухарем. Шеф-кухарем? Угу. Напевно, тому ти і прийшла на наш сьогоднішній майстер-клас, так? Так. А що ти сьогодні навчилася готувати? Вареники і фруктовий салат. Не було тобі складно? Ні. А які страви подобається готувати тобі особисто? Вареники. Так? А ти вже готувала їх раніше? Так. Хто тебе вчив? Дідусь. Угу, як цікаво. Завжди чула інші відповіді, що це мама там або бабуся. Дідусь ніколи не чула. Дідусь в тебе любить готувати, напевно, так? Так. Угу. І часто він бере тебе в помічниці? Так. Угу. А які страви ви найбільше любите з ним готувати? Що? Пироги, піци. Чим тобі подобається готувати з дідусем? Чим саме? Весело з ним готувати. Бо він жартує, напевно, багато, так? Так. І розповідає про кожен продукт щось цікаве. Так. Який хороший тебе дідусь. Йому вітання передаємо, так? Як його звати? Анатолій. От, велике вітання дідусю Анатолію за те, що привчає тебе до такої хорошої справи, так? А розкажи мені, будь ласка, в тебе друзів багато? Так. Дружиш з усіма, мабуть, дівчатками свого класу. У вас розділені класи на хлопчик і на дівчаток, так? Так. А розкажи, це добре чи погано, як ти вважаєш? Добре. Чому? Просто хлопці будуть ображати. А чому саме ображати?
Вони завжди нас на фізкультурі ображають. Яким чином? Бо вони не завжди сваряться, а себе вважають добрими хлопцями. А чому вони на вас сваряться? Коли ми граємо в волейбол, то вони кажуть, куди ти забила, не туди забиваєш, а коли вони не туди забивають, то вони себе вважають добре. Зрозуміло. Ну, а хороші приклади взаємовідносин з хлопців і дівчат ти бачила? Чи тільки погані? Ну, бували і хороші. Ну, от вдома які в тебе стосунки? В тебе вдома хто є? Є дідусь, так? Він же ж чоловік? Так. І він гарно ставиться до тебе, бачиш? Так. Тому, мабуть, не треба судити по декількох тільки хлопців, так? Треба брати в загальному ставленні і робити висновки. Правда ж? Так. Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, що таке дружба? Дружба – це коли не обіжають друг друга. А як ти думаєш, взагалі можлива дружба між дівчинкою і хлопчиком чи ні? Чи тільки з дівчатками можна? Можливо. Можливо все-таки, так? Все-таки треба дати їм шанс, так? Так. Зрозуміло. А розкажи, в твоїй сім'ї є якісь традиції? Так. Які саме? Ми кожну неділю ходимо в церкву, печемо Пасхи на Пасху. Якраз сім'я. Молодці. А чому їх потрібно дотримуватися, як ти вважаєш? Тому що це все сім'я має робити. Можна сказати, що це те, що об'єднує, так? Так. Родину. Об'єднує за одним столом, об'єднує якусь ідею, так? Ну що ж, я дуже рада, Сашуня, що ти до нас сьогодні завітала. Ти розумниця, дуже гарненька дівчинка. Приходи нас обов'язково ще. Дякую, прийду. Юлічка, привіт. Привіт. У тебе така красива прикраса. Хто тобі її сьогодні одягнув? Мама. Мама обрала для тебе. Чи ти вибрала саменька в магазині? Разом з мамою вибрала? Угу. Зрозуміла. Ти на нашому майстер-класі сьогодні вперше, так? Угу. А розкажи мені, будь ласка, скільки тобі років, де ти навчаєшся? Мені 7 років. Так, а навчаєшся де? В школу ти ж ходиш вже, угу. Правда ж? Ну, то розкажи, де ти навчаєшся? Де твоя школа? 17. 17-та школа? 17. 17-та. Треба голосніше говорити, бо я вже так недобре тебе чую, бо ти близенько сидиш. Не соромся, добре? Розкажи мені, будь ласка, ким би ти хотіла стати в майбутньому? Є тебе мрія така? Ким? Лікарем. Чому саме лікарем? Можна лікувати людей. Тобі хочеться приносити добро в цей світ, так? Угу. А чому потрібно бути доброю дівчинкою, на твою думку? Чи треба бути поганою? Як ти вважаєш? Добре. Чому? Бо будуть всі любити. А як потрібно правильно любити? Розкажи. Як виявляти свої почуття треба? От ти кого любиш? Маму. Так. А як мама має знати, що ти її любиш? Як треба виявляти свої почуття? Що треба робити? Допомагати. Допомагати, так. А ще? Можна маму обійняти, напевно, чи не треба? Можна. Можна. Ти часто обіймаєш маму? Молодець. А розкажи, що ти любиш їсти? Яка твоя улюблена страва? Ти кажеш, мама, приготуйся. Яка? Може, цукерки? Та, угадала? Я бачу, що в тебе зубки аж вже повипадали, так? Це вони просто змінюються, так? Бо тобі 7 рочки, так? Вони ростуть нові і красиві скоро, так? Ну що ж, тобі дуже пасує твоя посмішка. Я дуже рада, що ти до нас сьогодні завітала. Приходи до нас ще, будемо вчитися бути хорошою дівчинкою, але трішечки менше скромною, так? Будемо? Андрюша, привіт! Привіт! Рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас сьогодні вперше, так? Так. Да. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків, де ти навчаєшся? Мені 9 років, я навчаюся у 18-й школі. А в якому класі? В 4-му. Багато у вас діток в класі? Так. А ти вже знайшов собі за цей час друзів? Так. Да. А як потрібно правильно дружити, розкажи. Треба не битися, так. Дружити. Так. А послуги якісь треба друзям робити, що вони просять про допомогу? Так. Да.
Так, потрібно. Добре. А як звати твого найкращого друга? Саша. Що ви любите з Сашою робити на перервах, наприклад? Гратися. В які ігри? Доганялки. А хто прикіше бігає, ти чи він? Саша. Саша швидше? А ти його наздоганяєш, так? Ну, зато в тебе є мотивація навчитися бігати так само швидко. А завжди краще, коли щось мотивує, правда? Сподобався тобі наш кулінарний майстер-клас? Так. А що ми сьогодні готували? Вареники і салат з фруктів. А яка твоя улюблена страва? Вареники. Вареники? То ми вгадали зі стравою сьогодні? Ти вже, напевно, з нетерпінням чекаєш, коли ми будемо їх їсти. Угу. А з чим ти любиш їсти вареники найбільше? З картоплею. Двічі вгадали, так, сьогодні? Тому що ми готуємося до свята Андрія, так? А на свята прийнято дотримуватися традицій. Розкажи, будь ласка, які традиції є у тебе вдома? Є якісь традиції у вас? Так. Розкажи. От на Пасху що ви робите? Ми готуємося до Пасхи. Печете, напевно, так? Печемо Пасху робимо. А на Різдво яка є традиція? Колядки знаєш? Так. Да. А колядувати ходиш? Так. Да. Оце, напевно, теж традиція, так? Угу. Як на твою думку? А цього року будеш ходити колядувати? Так. А чому потрібно ходити колядувати? Заробляти гроші. Це теж. І приносити, напевно, людям радісну звістку, так? Адже да. Колядує тому, що родився Ісус, так? За православними віруваннями. Правда ж? Ну що ж, я дуже рада, що ти до нас сьогодні завітав. Скоро прийде не лише Різдво, а й прийде Святий Миколай, так? І потрібно швиденько йти не лише їсти, а й писати йому листа, так? Угу. Ну що ж, приходь тоді до нас ще, будемо вчитися далі готувати. Добре. Христинка, привіт. Привіт. Ти на сьогоднішньому майстер-класі нашому вперше, так? Так. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків, де ти навчаєшся? Мені 10 років і я навчаюся в загальноосвітній школі номер 22. А в якому класі? Четвертому. Угу. Подобається тобі навчання в школі чи на канікулах все ж таки краще? На канікулах. А чому? Ну, бо на канікулах нічого не можна робити, можна просто погуляти з друзями і багато чого, ну, поробити, помалювати. А то тільки в школі сидиш 6 годин і всього, тільки там. Тільки на перервах можна побігати. Розкажи, а багато уроків вам задають? Ну, на понеділок нам нічого не задають, а на всі інші дні, якщо ми будемо себе гарно вести, то можуть мало задати. А то, якщо погано, то дуже багато можуть номерів позадавати. Але вчительки, в принципі, нас добре. Да? А як це погано себе вести, то що ви робите? Ну, якщо в нас почався такий рік, що до нас заходять замісники директора, да? І дивляться, як ми вчимось. Ну, і до нас ще не заходили, і нам вчителька наша предупреждає, що це все, і її нема, і ми гарно вчимось, і в нас вона якось як будто запугує, що зараз прийде і все. Ну то, а якщо погано вести, то це говорить на уроці, бігать по уроці і кидати бумажки особливо, передаваючи письма. Мене вже раз замічали. Ну, але ж я просто з подружкою переписуюсь. А про що ви переписуєтесь в тих бумажках? Ми просто, я зробила собі блокнотик вдома, а вона сидить спереду, а я ззаду. Я їй даю, і замітила, як я писала, і забрали мене. А що ж ви пишете в тому блокнотику? А, пишемо, фу, хоч той урок з котєнь. Ну, тільки все про уроки, нічого такого. Ясненько. Христинка, з тобою весело. А розкажи, будь ласка, які в тебе є захоплення, окрім навчання? Ну, захоплення, дуже люблю співати. Ти давно займаєшся? Чи ти саменька? Чи ходиш на заняття? Хожу. Я хожу до Каті Качановської, яка вже 4 рази була на «Голос дітей», і хожу в музичну школу номер 1. І граю на піаніно. Уже в 2 класі. Скоро буду давати КПДМ. Яка розумниця. А ким би ти хотіла стати в майбутньому? Ну, мене, знаєте, я ж дуже люблю розовий колір, і тяну на розовий. І завжди я хочу дуже робити манікюр, педикюр і всякі прически, ну, макіяжі. О, то мама, мабуть, в тебе ходить красиво. Угу. Чи на кому ти тренуєшся? Буває на собі, а ну, на сірому теж можна потренуватися, тільки на сірому з одежою. Вже раз було. А що було? Ну, я його просто вділа в свої шарфіки і шапки, то він там так, смогу, де все восьмокрі бігав.
І ти його фотографувала, і тобі було весело. Да. Так. Зрозуміло. Розкажи мені, будь ласка, друзів тебе багато? Дуже. А як потрібно правильно дружити? Правильно дружити, це треба, коли в тебе щось попросять, дати йому, і коли ти в нього щось попросив, він обов'язково тобі щось дасть. Треба допомагати один одного і захищати. А хто в тебе друзі, хлопчики чи дівчата? Більшість хлопчиків. Нічого собі. А чому краще дружити з хлопчиком? Ну, тому що в нашому дворі більше хлопців. І з ними якось веселіш. Ну, наші дівчата дуже великі, по 13 років. То вони собі просто ходять повсюду, а мені 10, мені ж скучно з ними ходити. Ну, то там хлопці такого самого віку, як і я, то я з ними сюди бігаю повсюду. І з ними веселіше. Ага, ці 13-річні ходять посюди, а ви за ними бігаєте посюди? Да. Так. Які цікаві у вас забави. Ясненько. Розкажи, а страви якісь тобі, кулінарія взагалі подобається? Готувати щось любиш? Ну так, да, люблю. Я коли цей... Мене дід навчив, знаєте, такі конфети? Береш цукор, ложиш їх і під плиткою жариш. Робляться ліденці і ми намазуємо блюдо цим маслом, ставимо палички або зубочистки і намазуємо його. І засихаємо. Ага. То, і воно краще для горла і для голоса, і щоб не кашляв. І воно дуже полезно для м'яків цей. Молодець, ти справжній кондитер, так? Так. Кондитер-візажист, можна тебе назвати, так? Умнічка. Що ж, Христинка, я дуже рада, що ти до нас завітала. Ти мега-позитивна дівчинка. Я вважаю, щоб в тебе все вдавалося і надалі. Приходь до нас ще. Дякую. Катерося, привіт. Добрий день. Рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Розкажи мені, будь ласка, скільки тобі рочків? 5. До садочка ходиш? А де набила таку шишку на лобі? Що робила? Вдарилася. Об що? В двері. Ого, не бачила, що там двері є чи що? Мама мене замочила, от я і впала. Ага, ось така аварія невеличка трапилась, так? Зрозуміло. А розкажи мені, будь ласка, що ми сьогодні з тобою готували? Вареники і салат. Угу. А ти що більше полюбляєш їсти? Голубці. Голубці, а чим вони тобі подобаються? І хто взагалі вас готує, голубці? Ти допомагаєш мамі? Угу. А як їх треба готувати, ти знаєш? Що до цього треба використати? Капусту. Так, а ще? І тісто. І тісто. Угу. А може рис? Мабуть, рис, так? Угу. Ну що ж, ти ще маленька кулінарка, так? Коли виростеш велика, ти вже будеш знати всі інгредієнти правильні, так? Зрозуміло. А розкажи, будь ласка, друзів тебе в садочку багато? Ні. Небагато? А з ким взагалі краще дружити? З дітками чи з дорослими? З дітками. Чому? Бо вони маленькі і з ними цікаво грати. А в що ви граєтеся з маленькими дітками? В пазли і в кукли. А серед цих діток кого більше, хлопчиків чи дівчата? Хлопчиків. З хлопчиками дружити краще, так? Угу. А чому? Дівчатка не так гарно дружать, ображають чи що? Ну, деколи. А хлопці роблять компліменти, мабуть, і дарують подарунки, так? Угу. А які компліменти роблять хлопці? Що кажуть? Кажуть, що красуня і принцеса, так? І не помиляються, правда? Ти б ким хотіла бути, принцесою чи королевою? Королевою. А чому? Бо вона що забажає, та її принесуть. Добре. А яке в тебе є бажання найбільше? Не є. О, ну то що це така за королева? І нічого не буде бажати? Ще не придумала своє бажання? От я, наприклад, уже зголодніла. А ти зголодніла? Значить, є все-таки бажання, так? Отже, будемо закінчувати інтерв'ю і будемо вже скоренько їсти. Так? Молодець. Дуже красуня і хороша дівчинка. Приходь до нас ще. Угу. Богданчику, привіт. Да, привіт. Дуже рада бачити тебе на нашому майстер-класі. Ти у нас перша, так? Так. Розкажи, скільки тобі років і де ти навчаєшся?
Мені 9 років, я навчаюсь в 5 школі. Так, а в якому класі? В четвертому. В четвертому класі. А звідки ти дізнався про наш майстер-клас? Побачив по телебаченню, чи тобі мама розповіла? Мама розповіла. Угу. Тобі сподобалося сьогодні готувати? Так. Які страви ти готував? Вареники і... Салат з фруктами, да. Напевно, так? Так. А яку страву найбільше полюбляєш ти їсти? Салат з фруктами. Ага, то ми сьогодні вгадали з твоїми кулінарними вподобаннями, так? Так. А чим саме він тобі подобається? Що там є фрукти. А вони корисні, напевно, так? Розкажи, хто зробив тобі таку гарну зачіску сьогодні? Мама. Угу. Тобі подобається, як мама робить тобі зачіски, так? Так. Зрозуміло. Розкажи мені, ти знаєш, що таке дружба? Дружба – це коли дружиш, не ображаєш. А в тебе багато друзів? Так. А хто твій найкращий друг? Максим, Діма, Саша. Більшість це такі хлопчики, так? Так. Ти вважаєш, що краще дружити з хлопчиками чи з дівчатками? З хлопчиками і з дівчатками. З усіма потрібно, так? Так. Молодець. А розкажи, будь ласка, які традиції є у тебе вдома? Ходимо, колядуємо, печемо Пасхи. Так. А цьогоріч підеш колядувати? Так. Вже вивчив свою колядку? Ще ні. Ну вже зовсім мало часу, треба вчити, так? Так. А розкажи, в тебе є мрія? Так. Яка твоя найбільша мрія? Моя мрія... Не хочеш ділитися? Може, це таємниця? Чи в тебе багато мрій і не знаєш, як виділити одну? Mm-hmm. Багато? А листа Святому Миколаю писати будеш? Так. А вже придумав, чого хочеться? Так. Да. І що це? Ну, щоб він мені якогось планшета подарував. Планшета? А що ти з планшетом робити будеш? Грати ігри. Угу. А на планшеті, можливо, можна ще щось з навчання робити, як ти думаєш? Так. Угу. Шукати якусь інформацію. Так. І опрацьовувати. Так. Ну що ж, а ти гарно поводився, як ти думаєш, Миколай, втілив твої мрії? Угу. Молодець. Що ж, Богданчику, я дуже рада, що ти до нас завітав. Дуже красивий, хороший хлопчик. Приходь ще, будемо щось готувати смачненьке. Ви знаєте, чим корисним зайняти дитину? Якщо ваш малюк відмовляється раптом їсти, ми вам допоможемо. Ласкаво просимо на наш проект. Для участі в програмі варто зареєструватись на сайті або ж зателефонувати за номером телефону, який ви бачите на екрані. І пам'ятайте, готувати в команді кумедних пекарів не лише смачно, а й дуже весело. Випуск, на жаль, уже завершено. Але не сумуйте. Побачимось уже за тиждень на першому місцевому. Бувайте! Залишайтеся з рівне 1.